Студія Андрій Паньків та Світлана Магас. Вітаємо вас. 5 людей з підозрою на коронавірус померли впродовж минулої доби в Івано-Франківську. Про це повідомив міський голова Івано-Франківська Руслан Марцінків. У всіх пацієнтів прижиттєво були позитивні ПЛР-тести. Зараз очікують на посмертні результати. Це, зокрема, одна особа міській клінічній лікарні номер 1. Жінка 75 років, двоє осіб в центральній міській клінічній лікарні, це чоловіки 60 років, 81 рік. Один також помер в нашому обласному легеневому диспансері на вулиці Франка, і один летальний випадок франківця є в інфекційній лікарні. Тому за добу маємо 5 летальних випадків, і це є багато. Це надзвичайно багато. Далі в цьому випуску розповімо про таке. Жителі Калуша планують блокувати центральну вулицю в мікрорайону Підгірки. Писали листи і просили в листах, щоб знайшли причину, чому то та вода 10 років стікала, а зараз вона стоїть і нас розливає, заливає. Вперше за 6 років в Івано-Франківській міській дитячій клінічній лікарні у бейбі-боксі знайшли новонародженого хлопчика. Спрацювала сигналізація. І медичний персонал, чергова медсестра і санітар, і молодша медсестра збігли туди і забрали звідти дитину. Тринадцятого червня жителі планують блокувати центральну вулицю мікрорайону Підгірки в Калуші. Про це кореспондентам Суспільного сьогодні розповіла жителька мікрорайону Надія Гонтар. Жінка каже, що дорогу розблокують після того, як влада пообіцяє з'ясувати причину підтоплень. Більше в сюжеті Наталії Олексієнко. То вони б вже за ті гроші могли ту ріку відвернути. Ми маємо там відвернути, її не треба тут. Жителі вулиці Зелена мікрорайону Підгірки третій рік затоплює під час весняних дощів. Стефанія Неспляк, яка придбала тут будинок у 79-му році, пригадує, що вперше їхнє подвір'я затопило у 2008-му. Сьогодні в її будинку затоплений підвал. Жінка каже, вода зникне, коли спаде рівень води у млинівці, і показує верхівку кілка, яким його вимірюють. За її словами, сьогодні рівень води вже на 20 сантиметрів більший за норму. Ми писали листи і просили в листах, щоб знайшли причину, чому то та вода 10 років стікала, а зараз вона стоїть і нас розливає, заливає. Вони почали чистити, не шукали причину, а чистили від нас. Добре, ми пустили, бо казали, що треба тут перше почистити. Ми дали свої городи. Вони чистили, вода була. Він брав тим ковшом воду скаламутив, і він же не знав, де він бере, де є той, де в якому місці він має чистити. На подвір'ї Надії Гонтар води сьогодні немає. Минулого року затопило кухню та гараж. Більше пів метра води трималося у будівлі місяць. Готувати їсти жінка не могла, каже, годували сусіди. Спала на другому поверсі, а в кухні через вологість з'явився грибок. В гаражі відпадає штукатурка. Допомоги від влади Надія не отримала. Гроші ніхто мені ніякі не дав, бо казали, що в мене підвальне приміщення і нікому грошей мені не дав. На пенсію нічого не зробиш, коли на їду стало. Ігор Курник також житель цього мікрорайону. Багато років вивчає цю проблему та проводить різні заходи. Чоловік показує одне із вузьких місць млинівки. Каже, цю ділянку прочищали двічі. Вона швидко заросла, і це свідчить про те, що в воду стікає каналізація. Ігор Курник пояснює, аби прочищення русла дало результати, млинівку необхідно рівномірно розширити до 4 метрів, а береги – до 5. Проблему самі створили люди. Які подивись, покажи, як знято, як отут все плити закладені, річка звужена. Тут звужені, там всі самовільно русла позмінювали. Мости самовільно покидали, мости тримають, не дають пропуск води. Головний спеціаліст Калузького управління з питань надзвичайних ситуацій Людмила Дзунза розповідає, що про цю проблему знають. Минулого року більше 200 сімей отримали грошову допомогу із міського та обласного бюджетів через такі підтоплення. Цього року вже визначили 9 найпроблемніших ділянок млинівки на різних вулицях у мікрорайонах Підгірки та Загір'я, які прочищатимуть. Складається такий перелік, і потім вибираються проблемні місця, де найбільш замулені, де найбільш завужене русло, і там проводяться роботи. Мешканців мікрорайону Підгірки буде залучено та включено в ініціативну групу для контролю за проведенням даних робіт, для того, щоб потім не виникало
якихось запитань, незадоволення серед населення. На очистку річок Сівка та Млинівка у 2020 році в бюджеті Калуша передбачили 900 тисяч гривень. Втім, роботи ще не почалися. За словами заступника начальника управління житлово-комунального господарства Калуша Тараса Фіцика, у березні відбувся тендер на роботи у руслах річок. В ньому взяли участь четверо підрядників. Його результати скасували, а новий тендер ще не провели. Фіскальна служба проводила моніторинг торгів, виявила деякі порушення і дала заключення відмінити торги. Тому 4 травня тендерний комітет було прийнято рішення відмінити дані торги. Зараз враховуються ті зауваження, які були по фіскальній службі, готуємо нову тендерну документацію для того, щоб оголосити нові торги. Оголошення про початок торгів буде оприлюднено впродовж 2 тижнів. У травні минулого року жителі вже перекривали центральну дорогу мікрорайону Підгірки. Шлях розблокували після того, як до людей приїхали представники влади і пообіцяли з'ясувати причину підтоплень. Влада обіцянку не виконала, тож 14 червня люди знову обіцяють заблокувати дорогу. Наталя Олексінко, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Прикарпаття. Новонародженого хлопчика приблизно 7-8 днів з дня народження вперше за 6 років вчора близько 18-ї години знайшли у бебі-боксі пункту «Вікно життя». Це спеціальний пункт при Івано-Франківській міській дитячій клінічній лікарні, де жінка, яка хоче відмовитись від новонародженої дитини, може анонімно залишити своє немовля. Працює «Вікно життя» з 2014 року. В якому стані зараз покинутий хлопчик та що на нього чекає далі, дізнався наш кореспондент Олександр Букатюк. Саме у цьому «Вікні життя» медперсонал дитячої лікарні знайшов хлопчика вагою 2 кілограми 400 грам. Виконуюча обов'язки директора міської дитячої лікарні Любов Кульчицька розповідає, що після того, як породілля залишила немовля, медперсонал забрав його не більше, ніж через хвилину. Спрацювала сигналізація, і медичний персонал, чергова медсестра і санітар, і молодша медсестра збігли туди і забрали звідти дитину. Дитинка була гарно одягнута, біля неї було харчування дитяче і памперси дитячі. Ну і тим зразу ж негайно був повідомлений черговий лікар, яка забрала дитинку, оглянула вона спільно з реаніматологом. Дитинка була здорова. Любов Кульчицька каже, що відповідно до статуту міська дитяча лікарня обслуговує дітей з 28-го дня після народження. Тому малюка перевели у спеціалізоване відділення для новонароджених обласної дитячої клінічної лікарні. Виконуючий обов'язки генерального директора лікарні Радислав Котурбаш по телефону нам розповів, що малюка доставили близько 10-ї вечора. Оформляли там документи, після оформлення документів перевели до нас в лікарню. Загальний стан дитини є задовільний. Є приблизно вага при поступленні у нас 2490. Патологічних захворювань у дитини на першій добі не виявлено. Вік дитини приблизно ми определяємо 7-8 днів. На пуповині є клема, кліпса. Тобто це говорить про те, що та жінка народжувала дитину в пологовому будинку. Речниця обласної поліції Христина Максимчак каже, що мати дитини не буде нести відповідальності. Мама, яка піднесла дитину і поставила у вікно життя, не буде нести ні адміністративної, ні кримінальної відповідальності, тільки вона залишила дитину там, у вікні життя, а не залишила її у небезпечному якомусь іншому становищі. Наразі ми будемо все ж таки шукати маму для того, щоб все ж таки дізнатися, чому саме вона так чинила і які були на те обставини. І, можливо, навіть будемо шукати родичів тієї дитинки. Але розраховуємо на те, що мама з'явиться і повернеться за дитиною. Олександр Букатюк, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ. Заступниця міського голови Калуша Наталія Табачук отримала догану разом із генеральним директором Калуської центральної лікарні Іваном Красільчуком від міського голови Ігоря Матвійчука за результатом розслідування смерті жінки 20 травня. Про це Суспільному повідомила сама Наталія Табачук. Нагадаю, 20 травня в Калуській центральній районній лікарні померла пацієнтка. Посмертний діагноз – обірвався легеневий тромб. Жінка 4 години чекала на медичну допомогу, але її відмовлялись ушпиталити. У лікарні доньці пацієнтки порадили взяти таксі і самотужки доправити хвору до іншого медичного закладу. Більше Оксана Василик.
Рішення про догани профільній заступниці міського голови та генеральному директору Калузької центральної лікарні винесли на комісії Калузької міської ради. Вона прийшла спочатку в поліклініку до сімейного лікаря. На жодній ланці ніхто не зумів діагностувати цього захворювання. Ну, для фахівців буде зрозуміло, що це могла настати і блискавична смерть від тромбу. Це так загальновідомо, фахівці ще більше розуміють. Але ніхто не відміняв чуйності, доброти, уваги, яка повинна бути. Ось як ці догани прокоментувала дочка померлої Уляна Магас. Я очікую звільнення пані Наталії Кінаш і лікаря-реаніматолога. Це під її керівництвом, це вона не дала добро. Я очікую, що то мали би її звільнити і може щось в цьому калуші більше, більше відповідальні, що будуть ставити до пацієнтів. Тому що мам уже не вернеш, але то може бути мільйон інших людей. Як повідомив головний лікар Калузької центральної районної лікарні Ігор Красійчук, комісія, яка створена у лікарні з приводу цього випадку, продовжує працювати. Оксана Василик, новини на Суспільному, Прикарпаття. 5% підприємств у сфері туризму в області вже припинили свою діяльність внаслідок карантину. За словами начальника відділу туризму облдержадміністрації Віталія Передерка, в основному це готелі. Хоча річні втрати підраховуватимуть після закінчення літнього сезону. Також до 40% суб'єктів туристичної діяльності готельєрів відкрились після послаблення карантину в травні, але саме з цього періоду будуть і втрати. Надходження туристичного збору за 4 місяці 2020 року в нас 1 мільйон 800 тисяч, майже 2 мільйони гривень. І якщо порівнювати цю цифру з аналогічним періодом минулого року, то це плюс 30% приблизно. Тобто немає падіння. Чому немає падіння? Тому що зимовий сезон, незважаючи на те, що не було зими, за рахунок того, що працював туристичний комплекс «Буковель», за рахунок того, що працювали інші заклади розміщення в Яремчанській зоні, туристи у нас були взимку. І відповідно надходження туристичного збору у нас підвищені. Ми наразі продовжуємо працювати над цією темою, тому більше дивіться вже в завтрашніх випусках новин. Ну і сьогодні в обіг ввели нову монету 10 гривень. Як і на купюрі, на ній зображено українського гетьмана Івана Мазепу. На звороті – давньоруський орнамент. Поки що Нацбанк випустив 5 мільйонів таких монет. НБУ розповіли, купюри швидко зношуються, тож якщо їх друкувати менше і збільшити кількість номіналів монет, за 5 років можна заощадити мільярд гривень. Наразі це всі новини. Для вас працювали Андрій Паньків та Світлана Магас. На все вам добре.